Матице Божа, так довго закінчала пісня, що не знаємо, що чинити, це казати, це не казати, да що. Ну, добрий вечір, ви слухаєте Радіо 1, з вами програм «Читаємо з Мігальом», звати я Мігаль, і я тут буду читати. Така натико очевидна просто назва програма, ож не знав, як без чима і вам то упростити. І смисл цієї передачі теж доста банальний, не деякий замудрений. Ми тут читаємо деякі книжечки і пробуємо вас у них заінтересувати. І книжка, яку тепер мав на столові, ви її будете спознавати, а чи й усі. Друге діло ж не виділися ще в такі варіації. У мене на столові тепер просто титанічна, величезна книжище, така, що ледве й беру у руках держати. Приповідка Ганса Христіана Андерсена, но потовмачений по-русинська. Більше того, вам у пойму книжечці текст дубльований і кириличним текстом, і паралельно латинкою. Значить, на одній сторінці я то мав в кирилиці, а також на другій в латинці, тот самий текст. І це, такий формат непривичний про мене, я такі книжки ще в руках не держав. Ця книжка якимось краундфандингом ся робила. Я пам'ятаю, це того року, це навіть 2 роки тепер, як се то запускало. А чи й того року? Та верим був і туди і своїх пару євро. Епін в той момент не думав, я, може, буду колись ту книжку насправді держати в руках, та за то дуже тепер ся радив. Ця книжка не моя. І це, взагалі, моєму Цімборові подарили. Петре, здоров, кіть нас слухаш. Я тепер держу в руках твою книжку. І то сяда як так закрутило, видите, маленький, дуже-дуже такий маленький, тісний світ, і низька ця книжка у мене в руках. І не будемо далі тягнути, зачну так із вступа, поникав, що урядники цього писали. Нараз за титулкою пишеться цитата Андерсена. Кожний людський живот є приповідка, написана Божою рукою. І книжка ся видала минулий рік, у 2021 рокові. Вступне слово. Праві читаєте першу збірку приповідок світової літератури, приложеної до русинського язика на Словакії. Русинський язик став так дальшим і зветься як 150 язиків, до котрого була приложена перла світової літератури. Андерсенова приповідки не сутлим красним розповіданням, але обсягують і надчасове моральне поучення, котре є актуальне про кожну добу. Суть вгодна на читання про дітей і про дорослих. Просто про кожного, хто глядає потіху своєї душі. Приповідки ся бесідували між людьми отдавна. Витворили їх незнані автори в народнім колективі за пару сторіч. Подобна пригода ся об'явила у тувеці народів. От кінця 18 століття писателі збирали народні приповідки як твори свого народу. Чарльз Перлот позбирав французькі, браття Грімови – німецькі, Божена Немцова і Ян Ербен – чеські, Самуел Ройс і Павел Добшинський – словацькі, Афанасів – російський, Вук Штефанович Караджіч – сербський та й так далі. Наші русинські народні приповідки збирав Михайло Гіряк, а нескірший колектив Обчанського здруження «Молоді русини» коло Петра Штефаняка, котрі вийшли уєдно з авторськими приповідками на 10 CD-дисках в наступних роках 2014-2018. Ганс Христіан Андерсен, на розділ від спом'янутих писателів, витворив власні пригоди, лемже «Принцезна на горошку», «Пастир свинь» і «Дикі лабуті. Суд народний». Подобна приповідка, як «Дикі лабуті», є у нас знама приповідка о 7 згавратніх братах. Андерсонові подарило витворити геніальне діло з інтересним мотивом, запліткою і поученням, котре основує душу чоловіка у Швеції як 185 років. Андерсонові приповідки і есеї суть різної довжини і якості. Вибрали ми про вас 20 із 40 приповідок словацького перекладу Мілана Житного. Тільки від себе дам ремарку, аж видимо, книжка ся
тлумачила гіби не з оригінала, а із словацького вже тлумачення. Що лично я рахую не май добрим поступом, або незнавці побірували би то люди з оригінала тлумачити. Наслідно їх до русинського язика приложила Анна Кузьмякова і Алена Янцурова. Книжку з своїми ілюстраціями обогатив Ян Курінець. Дякуємо цілому авторському колективу за їх принос, членам Обчанського здруження «Молоді русини» за поміч і підпору коло реалізації проєкту, але і підпорователям нашого проєкту на Старлабі. Старлаб – то такий веб-сайт, куди я гроші замітував теж. Окрема подяка належить Петрові Штефанякові, Петрові Ярінчикові, Марикові Гребікові і Наталії Гребіковій. Книжку ся подарило видати і вдяка фінансовій підпорі фонду на підпору культури народностних меншин. Желаємо вам приємне і поучне читання. Вступ файний. Знаємо, кой се шорив, знаємо, як се шорило, ко був ініціатором. І, направду, не бачимо якісь такі масові тлумачення по-русинськи такої літератури. Тот малий принц, котрого ми читали Аддика, насправді, доста унікальний у тому. То маємо цілу збірку і таку, дуже велику. Книжка вчинена квалітно. Вона велика, з твердою обложкою і з дуже-дуже добрими ілюстраціями. І кукнемо в обсяг, поникаємо, яку казочку будемо читати. Я, наприклад, дуже така файна казочка, кличеться «Дащо». Кукнемося на неї. То у нас сторінка 189. Дащо. Дашто. У конкретно сьому тлумаченню. Найсе посуну. Так, як се воно зачина? Той се зачинат. Найстарший з 5 братів повів. Хочу, żeby з мене дащо було. Хочу бути на світі ужиточний. Найбо то була цілком скромна робота, але що ту виконам, є добре. І то буде дащо. Зачну виробляти цегли, без них ся світ не заобійде. І то буде дащо. Дащо, гей, примало, повідав другий брат. То, що хочеш робити, не є скоро ніч. То є робота поденників і порадить собі з нього і машина. Радшеся вивчити на муляра, то є дащо. То є дащо, чим би я міг бути я. То є достойний став. Стануся чоловіком цеху і важеним обчаном. Буду мати власну заставу і стабільну корчму, кець це мені буде дарити. Возьму до оренди товаришів, будуть мене кликати пан майстер, а моя жена буде пані майстрова. То ж буде дащо. То є цілком ніч, озвався третій з братів. Будеш належати до нижчої класи, а клас є в місті Вельо. І овельо вищих, як є майстер. Можеш бути честованим чоловіком, але як майстер будеш лем то, чомуся говорить простий народ. То я знам удачим ліпшим. Стануся ставителем. Виберуся на умілецьку мислительську путь. Заряджуся ку тим, що стоять найвище в імперії духа. Но мушу зачати красні з доли. Гей, повім то прямо. Божечку, стратуємося в цих шориках. Повім то прямо. Зачну, як тесарський учень. Буду носити шапку, хоч їм звикнутий на гадвабний циліндр. Обичайним товаришам буду робити підскока і носити їм пиво і палінку. Будуть мі тикати, а то буде найгірше. Але буду собі говорити, що то є ціле машкарада, та й кожний мать маску, яку собі вибере. А завтра, то значить, аж ся стану товаришем, піду власно в драгов, а на тих остатніх можу забити. Піду на академію, научуся креслити плани і буде з мене архітект. А то ж є дащо чудесне. Стануся великопочливим і великочестованим паном. Перед меном і за меном буду мати титул і буду ставляти, так, як то ти остатні передо мною. На тотося буде можеш споглянути, гей, то ж буде дащо.
Може, але дашто такеня ніяк не інтересує, виголосив четвертий брат. Не хочуся опічити по інших і копірувати їх, хочу бути генієм, способнішим, як ви вшитки до громади. Витворю новий штиль, запропоную таку ідею ставби, котра би відповідала клімі і матеріалам країни, народним традиціям, ходу епохи, а іще подам шток на веце про свого власного генія. Що кеть матеріал не зодповідать клімі? Запохопив п'ятий. То буде планно. А з тим треба рахувати, не думаш? І традицію можна тільки звеличити, аж з неї буде дашто афектоване. А keď ся даш сторгнути ходом епохи, наконець можеш цілком сполошати, як много молоде перед тобою. Думам, що з вас не буде ніч порядне, найбисте собі будь-що надумували. Робте собі, як хочете, яся на таку драгу не пущу. Буду стояти мімо, żeby їм міг роздумувати о тім, що зробите. На кожній в річі збивать дашто планне. А моїм посланням буде якраз то планне звиразнити і о ним говорити. То буде дашто. Так і зробив. А люди о п'ятім братові говорили, дашто в ним є. Мать чудесну голову, але ніч не робить. І якраз зато дачим був. Видите, є то мала пригода, а пред це не скінчать, поки світ буде світом. Жебися з тими 5 братами уж ніч інше не стало. Таць ми були лем на зачатку, так слухайте далі. Буде з того ціла приповідка. Найстарший брат, тот, що виробляв цегли, собі усвідомив, що з кожної випаленої цегли сяму до долони скотулять холем мідяний шестачок, але keď се велю таких шестаків положить на себе, є з них стріберний таляр. Як з ним закльопкате, де хочете у пекаря, у м'ясаря, у шевця, будь-де, всяде вам на розтяжай отворять двері і дадуть, а ну що дадуть, там уже на слідуючій сторінці буде писати. І дадуть, що вам треба. Ну, ось це може було додати. Видите, то všetkomu давали то цегли. Дакотреся не видарили. Дакося з них одламало, абося не зламали надвоє. Але і тотися дали їх основати. Стара бідна Маргарета собі хотіла поставити холем малу хишку при насипі над морем. Найстарший брат їй давав уломки цегел і подарував їй і декілька цілих, бо мав добре серце. Хоч то не дотяг дали як на цегляря. Бідна жена собі наконець хишку вибудувала сама. Була узка, облачок стояв накриво, двері були принизькі, і соломляна стріха могла бути певніша. Но не дуло до неї, було в ній приємні, а з хишки був красний вигляд далеко на море, котре там міцно било до насипу. Солені капки пирскали на хишку ще довго по тим, як хлоп, котрий виробляв цегли, умер. Другий брат се виучив за муляря. А тот знав інакше мурувати. Лем що зробив товариш з кушки, спакував собі борцак і заспівав співанку блукаючих ремесленників. На вандри піду до світа, людям доми ставляти буду, тать ремесло мать злате дно, робота шляхти чоловіка. Чудна співанка, я не знав, як і справно співати. Домівся потім верну рад, де мілій дав їм слово, že k oltarю jej проваджу, дай Боже, ня їй не зраджу. І точно подля того ся зарядив. По навернутю з вандровання ся став майстром і в центрі міста знав мурувати дом коло дому. Keď добудував вулицю, визирала барз добре, і ціле місто з нього здобило на важності. Окрім того, му тоти доми поставили іще один домик, його власний. Як то? Та ці можуть доми ставляти доми? Звідайтеся їх. То доми вам ніч не повідять, но вам люди висвітлять, як то виходить. Можуть, чом би ні. То та вулиця му предці вибудувала дім. Не був то великий дім, мав глиняну підлогу, але кіт на ній в танці викручував молоду невісту, підлога була в моменті виблискана і гладка. А зо шкарочок в стіні росли квіти.
Було то jednak красне, якби стіни були обтягнуті драгоцінними тапетами. Гей, був то розкошний домик, і жили в нім щасливі манжели. На стовпі перед домом вісіла цехова застава, а товариші і учні кликали майструвати на славу. Гура! То ж було дашто. А потім, як умер, і то було дашто. Наслідує архітект. Третій брат. Тот, що був найперше тесарським учнем, носив шапку і остатнім бігав по пиво. Но з академії вийшов як ставитель і був з нього великопочливий і великочистований пан. Гей, як доми в вулиці його братові мулярському майстрові поставили дім, тепер улицю назвали по братові, ставителеві, а найкращий дім вулиці належав якраз йому. Но то було дашто, і він був дахто, а той ще мав довгий титул перед меном і за меном. Його діти виростали як діти з ліпшої родини, а як умер, його жена була честована вдова по панові ставителеві, а то є дашто. Його мено світило на табличці на розі вулиці, а якраз затося у нім все говорило, а то є дашто. Маме то іще генія, четвертого брата, того, котрий хотів за кожну ціну винайти дашто нове, виняткове, найрадше з єдним штоком на веце. Лем же раз му плани не вийшли, штокся збуряв, а він собі доламав карки. Вистроїли му красний погріб з музикою і цеховими заставами, і з поминанням в новинках і квітками на ходнику. Над трунову звучували 3 смуточні прояви. Єден довший, як другий. То бого потішило. Все любив, кіця у нім говорило. На цінтері му поставили надгробок лем єдноштоковий. Але і то є дашто. Тепер був мертвий, а його 3 браття так само. Лем останній з них, тот, котрий так рад роздумував і критизував, тот їх všetkих пережив. А то було правильне, мав посліднє слово. А мати посліднє слово було про нього барс визначне. Все був головка. Повідали у нім люди і тепер. Наконець отбила його послідня година. Умер. І прийшов ку небесній брані. Вихожаться фурт по двоє. А так там чекав іще з єдною душечкою. І то та хотіла до неба. Була то якраз бабка Маргарета з хишки коло моря. Істоту лем про контраст мушу чекати з такою мізерною душечкою. Повів собі мудрець. Бабко, що ви за єнна? Не бодайся хочете дістати днука, попросився. Бабкася поклонила, як найліпше знала, думала собі, що ся їй пригварять сам святий Петро. Не борачка єм сама, без родини. Єм стара Маргарета з хишки коло моря. Щось те там долов робили, щось те виконали? Не виконала єм на тім світі власні ніч, щоб мі ту отворило брани. Буде то чин оправдивої милости, кітня возьмуть до неба. Як сте одійшли з того світа? Звідався 5-й брат, żeby мав о чим говорити. Було му отупно лем так чекати. Ну, сама не знам, як єм стади одійшла. Останні роки єм була хорлява і полігувала єм. Може, мені не робило добрі, що єм встала з постели і вийшла вонка на тот мороз. Того року була міцна зима, але я її прижила. Пару днів не дув вітер, но було барс холодно, а як ваша милость істо знають, море коло берега було замерзнуте, делем око віділо. Вшитка з містася вибрали на лед, корчулювалися там, так ся тому говорить, танцювали, вигравала їм музика і гостину мали. Вшитко їм чула аж до своєї бідної хишки, де м лежала. Потім вечір вийшов місяць, але ще не був цілком при силі. Позерам з облачка на берег і зразу віджу, якся вдалечині на обзорі указала чудна біла хмара. Лежу в постелі і позерам на то, а втім всередині збачу таку чорну точку. То тася все звекшувала, а я такой знала, що то значить. Знате, уж єм стара, і в шеліячину єм зажила, але такий знак чоловік часто не видить. Знала єм, що то є, і прийшов на ня страх.
Виділа їм то приходжувати 2 рази в животі. І то значило, що прийде велика буря. Двигнеся страшний прибой і сторгне з собою тих бідняків, котрі там тепер попивають, танцюють і веселяться. Було там ціле місто, молодий і старий. А хто їх буде варувати? Кіть ніхто не видить і не познат, що вижу і спознам я. Барз їм ся острашила і зразу їм начисто ожила. Як уж роки ні. Тяжко їм встала з постели і дохрамала к облаку, далі їм не владла. Гірко тяжко отворила облак, виділа їх, курчулювали, забавлялися на леді, виділа їм вшитки то розмаїті прапорички, чула, як хлопці кричать «Гура!», а дівчата з парібками співають «Гей!». Було там весело, але то та біла хмара з чорним фляком ступала вище і вище. Кричала їм зо всіх сил, но ніхто не чув. Була їм од них далеко. Придалеко. Знала, що скоро настане буря, лед попукат, а то ти вонкася вшитки затоплять. Ніхтося не захранить. Вони не могли чути, а я не владала зайти к ним ближе. Кить би їм їх даяк дістала на берег, а тоді мій Господь Бог внукнув думку, що би їм могла підпалити постіль, найрадше згорить ціла хижа, якби мало загинути тільки бідних людей. Запалила їм свічку, виділа їм червоний пломінь. Гей, з дверей їмся ще дістала, але дали уж ні. Полум'я за мною ширило над дверями і облаком, і солом'яна стріхася охопила. Люди на леді то виділи і зо всіх сил утікали на берег. Лемже би мені старі всигінці помогли. Думали собі, що єм в хижці і живнів згорю. На леді не остав ніхто. Вшитки до єнного мі втікали на поміч. Чула, що приходять, но ясно чула і то, як в люфті знову загучало. Чулам загриміти, як киця стрілять з канона. Прибойова волна двигла лед і розбивала го на куси. Но вшитки стигли добігнути на берег, а за мною вся ушири вогінь. Вшитких їм дістала до безпечності. Може, не витримала тот мороз і то пристрашення, а так їм ту, перед небесною браною. Повідають, що деколи її отворять і такі в неборячці гея. Нема мани хижу коло моря, але то предці не стачить, за то бо ту так і не пустили. Втімся отворила небесна брана, щоб ангел одвів бабку до неба. Перед браною з лах упало стебло соломи з постели, і з тої, котру підпалила, щоб захранити тільки людей. Стеблося тако перемінило на чисте злато і росло, розвивалося в чарокрасних орнаментах. «Попозирайме, то приносить бідна бабка», – повів ангел. «А що ти приніс?» «Добрі знам, що єсть ніч не виконав. Єдину цеглу єсть не випалив. Кить єся так міг вернути і принести холем цеглочку. Тот не подарок з твоїх рук би істо завельо не стояв, але було би хотіння, ліпше, як ніч. Но вернутися не можеш, а я про тебе вже ніч не можу зробити». Туся за нього зачала пригваряти то та бідна душа, бабка з хижки коло моря. От його брата їм собі могла брати цегли і уломки, щоб собі поставила хижку. А про мене, бідну сегіницю, ото був величезний дар. Не могла бися стільки холомків поскладати холем єдна цеглина? Був би то почин милости. Він го тепер потребує. А то є предсі дом милости. Твій брат, хоч єсь го брав за найнижчого з вас, а його почесну роботу задаш то другорядне, тепер ти приносить небесний дар. Не викаже митя от остань собі ту і роздумуй, чим виважеш свій живот там долів на землі. Но днука не дістанешся, покаль не привкажеш добрим чином, же задаш то стоїш. То бим знав висловити ліпше, повів собі мудрець,
але не висловив то на голос. І то ж було дашто. Ну, я вам оповім, і це все. Це була така приповідка, котрася кликала «Дащо?». І я буду потихеньку на сьому видав кінчати, бо все було руно то, що треба. Взяли ми книжечку, прочитали ми з неї один дараб, один цілий дараб. І була то казочка. Казочка витворена, я так розумію, самим Гансом Христіаном Андерсеном і потовмачена по-русинськи такий минулий рік. Но, слухали сте Радіо 1, програм «Читаємо з Мігальом», читали ми низько казочки Ганса Христіана Андерсена. І в слідуючий раз я з вами стрітиме вже ачей у другий понеділок. Кіть будемо мати час, дякую. Та й кіть ви, чистовані слухачі, теж будете туй. А на низько то буде конець, сокутіться, майтеся.